Тим часом у Шевченківському районі Запоріжжя біля меморіалу «Летять лелеки» відбувся мітинг, присвячений 76-й річниці перемоги. Про урочистості до 9 травня та як міські пам'ятки страждають від вандалів, розповість пам'ятна Маргарита Безбородова. Напередодні 9 травня біля меморіалу «Летять лелеки» відбувся невеликий мітинг. З дотриманням всіх карантинних обмежень представники міської влади та Шевченківської районної адміністрації взяли участь у покладанні квітів на знак пошани до загиблих воїнів-визволителів. У 2015 році представники фракції «Нова політика» у Запорізькій міській раді ініціювали реконструкцію цього меморіального комплексу. Голова фракції, депутат Олексій Басов, розповів, що до втручання моторівців пам'ятка історії знаходилася у жахливому стані. Була ініціатива від нашої партії, від нашої фракції в Городоцькому совєті «Нової політики», о тому, щоб реконструювати ось цю площадку, ту площадь і сам пам'ятник. У 2017 році ця реконструкція завершилась. Результат ми бачимо зараз. Прекрасний пам'ятник, облагороджене місце, плитка нова везде лежить. Це, я вважаю, що важливий був знак о тому, що ми пам'ятаємо о нашому прошлом, ми не дадимо цього забути. Пам'ятку відновили, проте міська влада постійно має справу з вандалами. Заступник міського голови Запоріжжя Віктор Гординський наголосив, щороку міський бюджет витрачає десятки тисяч гривень на усунення наслідків дій деяких безвідповідальних містян. Нам приятно, что большая часть населения чтит память и традиционно посещает монументы истории в нашем городе. Но, к сожалению, некоторая часть все-таки несет разрушительную силу, и мы фиксируем случаи вандализма на подобных монументах. Представники міської влади напередодні свята 9 травня закликали населення дбайливо ставитися до історичних пам'яток міста. Адже не всі архітектурні елементи, написи, скульптури можна відновити після актів вандалізму.